Хресна хода відображає хресну дорогу Ісуса у Страсний тиждень. Терпіння Спасителя відображені у 14 стаціях. Хресна дорога допомагає людям розважити над терпіннями Ісуса Христа і задуматись над власною поведінкою. Треба, щоб ми були люди наші, людьми, що все думали про другу людину, і в житті, і в родині, все допомагали, і терпіли, як Ісус Христос терпів, щоб не нарекали ніколи. Як людина би мала які гріхи, треба молитись, хотіли до сповіді, а ніколи не треба нарекати, ні людина слаба, ні що, а тільки молитись, і Бог допоможе. Приклад віри, спокути, надії і життя вічного. Перед тим, як розпочати хресний хід, до людей із благословінням звернувся кир Василій Семенюк, який разом з десятками священиків очолив хресну дорогу. То нехай Господь благословить нам цей хресний хід, що ми, ідучи, роздумуючи над муками і страстями Ісуса Христа, застановились на своїми гріхами і перемінились, і вже повернулись після хресної дороги вже іншою людиною, людиною Божою, людиною з Христом у своєму серці. То нехай Господь благословить нам цей хресний хід. До хресної дороги, яка проходила центральною частиною міста, долучились близько 15 тисяч людей. А дерев'яний хрест – символ страждань Ісуса – по черзі несли представники влади, освіти, культури, науки, медицини, духовенства, молодіжних організацій та засобів масової інформації.